За попередніми результатами, далеко не всі випускники Тернопільщини змогли підтвердити під час ЗНО відповідний рівень знань і отримати золоту та срібну відзнаки. А претендували на золоту та срібну медалі 772 особи. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Із зрозумілих причин нам не вдалося у кадрі поспілкуватися з випускниками, які не змогли підтвердити рівень знань на золото та срібло. Натомість їхні однолітки Станіслав Новосядлий та Юлія Кісіль відмінно впоралися з усіма завданнями. Я складав державну підсумкову атестацію з таких предметів, як українська мова і історія. Ну, в цілому, завдання були посильні, тому таких труднощів не виникало. В нашій школі всі медалісти підтвердили свої бали, всі отримали, як і йшли на золоту медаль, так вони її отримали. Щоправда, є знайомі, які спочатку мали отримати золоту медаль, але в результаті, після складання державної підсумкової атестації, у них виявилася срібна медаль, оскільки не дотягнули до цього рівня. Цього року я здавала ЗНО із української мови та історії України. Я вважаю, що завдання не були складними, адже я підтвердила свою срібну медаль з обох предметів. Я здала державну підсумкову атестацію на 11 балів. Тому я вважаю, якщо зібратися, атестацію могли здати всі. І навіть часто на вищі бали, ніж отримали в школі. Тому в мене навіть серед знайомих є такі випадки, хто здав вище, навіть на кілька балів. Можливо, ті, хто не підтвердили медаль, що це, можливо, було швидше через хвилювання, адже завдання не були такими складними. Якщо зібратися, здати можна було. Тому швидше за все це було через хвилювання. Може, хтось перенервувався або не зібрався. Може, хтось щось їм заважало. Можливо, тому не підтвердили медаль. А може, хтось не встиг підготуватися. Однією з причин того, що не всі медалісти підтвердили відповідні знання з тих чи інших предметів, головна освітянка області вважає складність завдань. Претендентів на нагородження медалями 772 учні, з яких підтвердили ці медалі 489 учнів. Тобто після ЗНО поріг, тобто злетіли з медалей або на срібну, або взагалі не отримали, 283 учні. Якщо аналізувати з минулим роком, на жаль, ми не можемо такої статистики робити через те, що минулого року здавали тільки українську мову у формі ЗНО, де, власне, було ДПА. Цьогоріч ми маємо математику ще і історію. Проаналізувати по українській мові, в нас тільки 9% не подолало поріг. Тобто, аналізуючи українську мову з попереднім роком, діти здали її набагато краще. І, власне, вплинуло на оцінку, на, власне, підтвердження медалей, це в одних дітей історія, в інших математика. Діти, які ходили на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, десь були впевнені в тому, що завдання не будуть такими складними, бо на пробному ЗНО завдання були набагато легші, і діти були впевнені в тому, що можуть бути, власне, і схожі завдання на зовнішньому незалежному оцінюванні основному і, власне, в державній підсумковій атестації. На жаль, цього не вийшло, завдання були складними, дійсно складними, особливо відкрита форма, де було розв'язування задач, і велика кількість дітей, власне, з ним і не справилася. Серед випускників тернопільських шкіл також не всі учні змогли впоратися з атестаційними завданнями. По місту Тернополю можна зазначити, що претендентів на золоті та срібні медалі 172 учні. Але після проведення зовнішнього незалежного оцінювання їх залишилося 141. 31 учень не зміг підтвердити свої претензії як на срібло, так і на золото. Однак результати підсумкової атестації, за словами Андрія Трофимчука, не є остаточними. Ті, хто претендував на медалі, але не впорався із завданнями, при бажанні матимуть можливість повторно підтвердити свої знання, подавши апеляцію. Загалом, за результатами державної підсумкової атестації, найкращі знання продемонстрували випускники Чортківського та Гусятинського районів, а також міста Тернополя. Задніх пасуть випускники Бережанського, Кременецького та Монастириського районів.